Вітаю! Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Сьомий день шукатимуть 15-річного Віктора Грубіка із села Золота Слобода Козівського району. Хлопець зник у ніч з 21 на 22 листопада. Вчора рятувальники, поліцейські та кінологи шукали його у полях поблизу від Козови до Золотої Слободи і обстежили ставок неподалік Козови. Начальник оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби у області Віталій Осадчий проводить інструктаж для своєї групи. У ній близько 30 рятувальників, два поліцейських та кінолог. Ми рухаємося у цьому напрямку, в сторону Золотої Слободи, по північній, по південній стороні дороги. Нижчі дороги ми рухаємося в цю сторону, це наша ділянка. Поки що, да, до Золотої Слободи. Взагалі за день ми мали б звідси це все обстежити і дорозрахуватися, пройтися. Це не багато, це 10 кілометрів. Вчора хлопці 18 бахнули. Також Віталій Осадчий розповів, на що треба звертати увагу під час пошуку хлопця. Листя непонятне, сміття якісь свіжі викинути, дошки свіжі викинуті, целофан і таке, що одяг виглядає неєстественно. Одяг, правильно, Петро Євгенович. Якщо вам попадаються по дорозі якісь овраги, ще щось таке, і там захаращено, то туди треба спуститися і уважно подивитися, щоб переконатися, що там дійсно нічого немає. О 10:30 рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Смуга пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку получаються. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака різна слід. Також рятувальники проламали лід на ставку поблизу Козови та обстежили водойму. Зараз близько 30 рятувальників разом з поліцейськими та кінологом прочісують поля від селища міського типу Козова до села Золота Слобода. За словами начальника оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби Віталія Осадчого, вони мають пройти близько 10 кілометрів. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили тива Рошоховець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайчина села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали, там кістані є повалені. Ми що туди їздили, що перевертали, дійшли один за одним. Купа машин, 10 машин їхали. Вони приїздили, другі зазіли на тому місці, бо шукали всюди. Туди, як на Бережане, на Козу, так на Бережане. Ніхто нічого, все по селі ходили, питаємося людей в магазинах. Продавці, може, до магазину зайшов, може, хто видів. Володимир Кошуба каже, спілкувався з хлопцями, які 21 листопада були разом з Віктором Грубіком у будинку культури в селі Вівся. Та питалися, мені кажуть, ми не знаємо. Вони кажуть, він був з нами, потім каже, я йду додому, каже, мені нікого не виділи. Ні. І де він каже, зараз, ми кажуть, так і не знаємо. І так їх не гониться допитати. За словами голови Золотої Слободи Ігоря Мидла, сьогодні до пошуків хлопця долучилися близько 50 місцевих жителів. Сьогодні ще шукають сторону Денисова, Веснівки, на звідки хутір Веснівка, ми чого там шукали, люди і сьогодні знову пішли. І поліція туди пішла, і люди пішли. А ще в Денисові є лісок, що той лісок пішли. Ішків пішли. Зараз у Золотослобідській школі працює координаційно-пошуковий штаб, начальники груп поліцейських та рятувальників. Коментувати ситуацію про пошуки хлопця нам відмовилися. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Сьогодні о 13:30 у Кременці продовжиться туристичний форум «Тернопілля». У ньому беруть участь 155 учасників з Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова і Тернополя. Захід розпочався учора в Українському домі «Перемога». Його організували на двох локаціях – це виставковий зал та дискусійна платформа. Це перший поверх Українського дому «Перемога». Тут організували виставкову залу. Представники туристичних об'єктів та туристично-інформаційних центрів області представляють свої послуги. Також розповідають, як створити туристичний об'єкт, з чого він має складатися та як зробити, щоб він був впізнаваним. Ганна Павлюк представляє Кременецький ботанічний сад. Ми приїхали з старовинного містечка Кременець. Я представляю Кременецький ботанічний сад, один з найстаріших в Україні, який здавна називають садом Волинських Афін. Він є перлиною Волинського краю. Мандрівник і спелеолог Борис Гора прийшов на форум із котом на ім'я Бабай. Чоловік розповідає, чому відвідує захід. Це якраз один з тих варіантів, де от можна отримати якусь певну інформацію, контакти, зв'язки. Ну а вже далі люди самі вирішують їхати і де відпочити чи якісь враження отримати. Працівниця національного заповідника замки Тернопілля Зоряна Мазуранчик приїхала із Баража, щоб представити 11 замків. Ведучим замком є Збаражницький замок, який розташований от в місті Збаражі, замок князів Збаразьких 17 століття. От наша організація займається вивченням, популяризацією, реставрацією, музифікацією замків. Начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків розповідає, про що інформуватимуть спікери. Об'єднані територіальні громади зможуть дізнатися, що їм робити, як робити і до кого можна звернутися, щоб їм допомогли. Медичний туризм. Однозначно, що Тернопілля має великий потенціал. І спільно з оздоровчим туризмом, медичним туризмом можна працювати дуже гарно. Це актова зала Українського дому «Перемога». Тут розповідають, як розвинути туризм у громаді. Голова Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко приїхала із Києва. Один вкладений в туризм долар дає на виході 7. Ми говорили про те, як на території, на певній території, наприклад, в громаді розвинути туризм. Це називається кластерна методологія, це європейський досвід, це методологія створення кластеру. Якщо у вас на території громади є люди активні, які хочуть приймати гостей, вони повинні об'єднатися в команду однодумців і запропонувати туристу, наприклад, мені з Києва, комплексний туристичний продукт. Представниця Настасівської ОТГ Оксана Зазуляк приїхала, щоб дізнатися, як залучити туристів у свою громаду. У нас є дуже гарне зимове містечко, ілюмінація дуже красива, хатки такі під соломою, також вертеп там є такий різдвяний. І духовний комплекс Матір Божої. Ми хочемо розвивати, привабити туристів. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фінансують захід з фондів програми розвитку туризму в області та міжнародного співробітництва з міського бюджету та міського туристично-інформаційного центру. Це 40 тисяч гривень. Перший туристичний форум Тернопілля в обласному центрі відбувся 28 листопада 2018 року. У 2017 році Тернопільщину відвідали 5 мільйонів туристів. У наступному році їх кількість зросла на мільйон. Про це новинам розповів Ростислав Яцьків. Такими були новини випуску. Наступний дивіться уже о 8 годині.